Безпрецедентним рівнем публічності назвав декларації чиновників секретар Національної ради реформ Дмитро Шимків. У цей же час додав, що важливою частиною реформи є нульові декларації для усіх громадян. Політологи вважають, що уряд таким чином хоче збільшити базу оподаткування, тому є велика ймовірність того, що ця ідея буде реалізована. Однак не виключають і той факт, що такі дії можуть викликати шквал обурення серед населення. Адже у декларації доведеться фіксувати усі доходи, у тому числі і тіньові. Такий приклад. Є вчителі, які, скажімо, підробляють репетиторство. Так? Ці доходи вони змушені будуть декларувати. Так, є, наприклад, інші люди, які підробляють, скажімо, перекладами, є люди, які займаються іншими видами діяльності. В принципі, вони ж не декларують ці доходи. Та офіційно вони вважаються безробітними, офіційно вони не мають доходів. Якщо вони змушені будуть задекларувати ці свої доходи, то відповідно вони з них змушені будуть і платити податки. Так, звичайно, що багатьом це, скажімо, не буде подобатися. Водночас експерти додають, що для економіки країни загалом подібна реформа радше плюс, аніж мінус. Зрештою, те, що у нас сьогодні реформа, у Європі давно стиль життя. В принципі, зважайте на те, що в багатьох країнах світу це є обов'язкове декларування. Крім того, скажімо, в більшості країн світу не можна там, скажімо, купляти дорогі речі за готівку або відповідно, це все має бути підтверджене доходами. Таким чином, при прийнятті цієї реформи доходи доведеться декларувати усім, хто є самозайнятими, та тим, хто виїжджає на постійне місце проживання за кордон, а також тому, хто має декілька джерел доходів. Те особи, які отримують джерела з декількох відповідних джерел, наприклад, заробітні плати, але з умови, якщо відповідно за базовий місяць перевищує 10 мінімальних розмірів заробітних плат. А четверте, це фізичні особи іноземці, які стали на облік як самозайняті працівники. А п'яте, це фізичні особи, які отримали відповідний дохід, але відповідно при отриманні цього доходу не провели його оподаткування. І фізичні особи, які отримали дохід від інших фізичних осіб, які не є податковими агентами. Громадян така перспектива не лякає. Як от пані Тетяну, яка є держслужбовцем уже 3 роки, а в юриспруденції усі 12. Жінка твердить, щороку декларує свої доходи і такі реформи не викликають у неї занепокоєння. Навпаки, впевнена, що це підніме країну на вищий щабель в економіці та дозволить чистими увійти в Європу. Мені зараз не треба е-декларацію заповнювати, але я знаю, що за 16-й рік, 2016, у березні, я маю подати. Якщо це буде е-декларація, з задоволенням. Потрібно, а чому ні? А що мені скривати або іншим? Європа чекає, не тільки держава. Держава – це ми, це народ. Якщо ми хочемо нормально жити і війти в Європу, то треба себе трошечки обілити хоча б. Такої ж думки і більшість інших опитаних нами громадян. Обов'язково. Це як-то стимулює чоловіка і контролює його доходи реальні і показує, куди ж діваються ці гроші, розходи. Тобто, значить, законом порядку це має бути функціонувати в рамках любой цивілізованої держави, в тому числі і України. Хай спочатку з чиновниками розберуться і з їхніми е-декларуваннями, а потім вже беруться за громадян. Я не впевнений, що це потрібно робити для громадян, для депутатів це в першу чергу було потрібно. Хоча, зрештою, а що приховувати? Я думаю, спокійно це можуть зробити всі. Я сподіваюся, що в сенсі прозорості це додасть плюсів однозначно. В сенсі прозорості, в сенсі, я не знаю, якоїсь громадянської довіри. От це те, що би мало вивести, напевно, країну на вищий рівень, да, політичної культури. Але з іншого боку, оця ця інформація, яка до нас долинає, да, от всі ці мільйони, які фігурують в цих деклараціях, вони пробуджують у суспільстві злість. Тому, з іншого боку, це може мати негативні наслідки, як на мене. Саме от зі слів фінансиста Оксани Маркеєвої, подібні реформи дають змогу виводити корупціонерів на чисту воду. Себто краще самому задекларувати зміну фінансового стану, ніж це виявлять при перевірці. От, наприклад, журналіст Лещенко купив квартиру, задекларував, мій стан змінився, каже. Задекларував таку купівлю. Хтось там продав автомобіль? Задекларував. Хтось отримав спадщину? Протягом 10 днів задекларував. Але якщо ви задекларувалися, це вже вам великий плюс. Але якщо ми самі не йдемо, буде погано.
Якщо особа ігнорує декларування, їй світить ніщо інше, як кримінальна відповідальність. А це штраф до 3 неоподаткованих мінімумів доходів чи 2 роки обмеження та до 3 років позбавлення волі.